Юлія Дробик рік винаймала квартиру в Первомайську, куди переїхала з селища Врадіївка через роботу. Жінка 7 років працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Я сама з селища Врадіївка. Ми переїхали в 21-му році в місто Первомайськ. По роботі мене перевели. Я також у Врадіївці працювала в Державній службі з надзвичайних ситуацій, але диспетчером. І потім, коли я вивчилась, мене перевели вже в місто Первомайськ на посаду провідного інспектора. У грудні 2022 року Юлія дізналася про запуск державної програми іпотечного кредитування «Єоселя» та подала заявку. Через місяць отримала ключі від своєї квартири, говорить жінка. Я подала заявку. Десь протягом 2-3 днів мені перетелефонували з банку. Сказали, що погодили мені цю заявку. І потім сказали, які принести необхідні документи до банку. Я це все зібрала і вже все пішло в оборот. Завдяки цій програмі ми отримали житло. Доволі це все пройшло в такому швидкому темпі. Я подала заявку десь приблизно в листопаді місяць наприкінці. І у нас ми вже отримали ключі від квартири 26 січня. Тобто воно трошки затягнулося через те, що були свята. Отримати пільговий кредит в рамках ЄОСЕЛІ під 3% на 20 років з початковим внеском у розмірі 20% можуть пільгові категорії населення, розповідає Євгенія Протасюк, начальниця регіонального управління Державного банку в Миколаївській області. Програму іпотечного кредитування під 3%, в якій приймають участь пільгові категорії нашого населення – це кадрові військові та правоохоронці, це науковці, вчителі та працівники медичних установ. На сьогоднішній день це ті значимі категорії, які дійсно ми і проводимо роботи. Як і будь-яка кредитна операція, починається з ділової репутації клієнта, з платоспроможності, з базових умов, можливість первинного внеску, об'єкта нерухомості, бажаної суми кредиту. І далі вже переходимо до розрахунку фінансового стану. В Миколаївській області станом на початок березня 7 людям, що подали заявку, погоджено кредитування за державною програмою, говорить Євгенія. Учасники програми не мають права брати участь у інших подібних державних програмах, а процентна ставка залишається фіксованою протягом усього строку кредиту. У січні видали перший іпотечний кредит по державній програмі «ЄОСЕЛЯ». І на сьогоднішній день вже у нас 3 клієнти, які чекають відповідно кредитної угоди, і 3 клієнти, які вже на завершальній стадії отримати позитивне рішення. В цьому на сьогоднішній день це близько 7 клієнтів, які ми вже плануємо переходити до факту видачі безпосередньо кредиту під заставу нерухомості. І один з них – це те, що був реалізований в січні місяці працівнику ДСНС під 3%. Погасити іпотеку можна достроково, розповідає Юлія Дробик. Жінка говорить, радіє, що має можливість жити та платити за своє помешкання. Ми знімали квартиру, якби ви розумієте, ми платимо за чуже. Не за своє. А тут, якщо ми вже платимо, то ми платимо за своє, тому що ти знаєш, що ти його все одно виплатиш, і воно станеться біля тебе, і воно твоє буде. Це дійсно такий шанс в житті, що ми всі розуміємо, що не кожен може собі дозволити купити своє власне житло за свої якісь збережені кошти. А саме ця програма, вона надає більш таку можливість отримати це житло. Навіть якщо їй буде розрахунок в 20 років, то це все одно людина буде знати, що це вона вже виплачує за своє житло. Подати заявку на участь у програмі «ЄОСЕЛЯ» можна через застосунок «Дія». На Миколаївщині 3 установи Державного банку займаються видачею іпотечного кредиту в Первомайську, Арбузинці та Південноукраїнську, повідомила Євгенія Протасюк. Перелік відділень планують розширити в кінці березня 2023 року. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.